У понеділок, 21 лютого, міський голова взяв участь у національному форумі «Безпечні та спроваджені громади майбутнього», що відбувся під патронатом президента України, організовано спільно з Радою національної безпеки і оборони України і Асоціацією малих міст України. У межах заходу відбулось 3 сесії. Ваше враження, Юрій Кирилович, від побаченого. Форум справді був достатньо довготривалий. Цілий день ми зустрічались на достатньо високому рівні з представниками державної влади. Ключовим, на мій погляд, я думаю, це об'єктивно, на сьогоднішній день є питання безпеки. Обговорювали економічні питання, обговорювали питання децентралізації, управління земельними ресурсами, але найважче і найактуальніше сьогодні – це безпекова складова. Був присутній голова РНБО, далі в останній панелі перший заступник голови РНБО Руслан Хомчик. Саме з ним вже після форуму, я вам скажу, більше ніж 7 годин, бо ще півтори години ми спілкувались в колі міських голів по питанням територіальної оборони. От, мабуть, для нас сьогодні це ключове. Ми бачимо, що ситуація змінюється щодня. Загроза нікуди не поділася, і напруга тільки зростає. Визнання самопроголошених республік, та ще й в межах тих, які вони собі прописали в Конституції, так вони вирішили, що вся територія Донецької, Луганської області в межах України – це їх територія, і тепер вони називають її окупованою державою України. Да. Тому ця загроза, вона є дуже суттєвою і дуже впливає на весь стан речей. А про це я обговорювали з Хомчиком, і обговорювали, як ми розгортаємо територіальну оборону. Трошки зупинюсь на цьому більш детально, тому що територіальна оборона – це інституція, яка повинна працювати незалежно від наявності загрози чи військового стану, чи щось інше. Це постійно діючий механізм, в самій назві закладено його суть. Охорона території. Я все-таки стою на позиції і переконаний, що 99,9% повномасштабного вторгнення в країну не може бути. Ну, здоровий глузд, принаймні, так каже, хоча не завжди здоровий глузд перемагає, на жаль, в цьому світі. Але провокації, диверсії точно можуть бути. І для нас на місцях важливо забезпечити і спокій людей, тому що паніка – це найбільший наш ворог, і забезпечити критичну інфраструктуру, життєзабезпечення самого міста. От саме функція територіальної оборони – працювати в цьому напрямку. Це резервісти-контрактники, які укладають контракт з Збройними силами України. А, до речі, всіх бажаючих закликаю на базі нашого військового комісаріату. Зараз рекрутинговий центр, фактично. Можна подати заявочку і записатись до резерву територіальної оборони, відповідно укласти контракт і захищати свою територію, своє місто. Це не є служба в Збройних силах. Тебе не заберуть на війну чи в інші якісь точки. Це визначає саму систему оборони нашої інфраструктури. Ті місця, які ми повинні захищати, хто блокує, якщо є в цьому необхідність, в'їзд в місто, встановлюються блокпости, водоканал, тепломережі, електромережі, все це повинно бути захищено, включаючи і в тому числі адміністративні будівлі, та ж сама прокуратура, Укртелеком, де є система оповіщення. Ми повинні... Ну, і та ж мерія, звичайно, зрозуміло, що буде розгорнутий штаб, і ми будемо працювати на базі того штабу, який в нас передбачений. Але всі повинні знати, що вони роблять. Ми не можемо долучити до цього, наприклад, наші комунальні підприємства, працівники, бо в них є свої завдання технічні. Тому й формується така база резервістів, база бійців територіальної оборони. Вони проходять навчання, вони отримують забезпечення державне у вигляді форми, у вигляді зброї. Є функція, яка покладається на місцеве самоврядування. Звичайно, матеріально-технічну базу ми повинні формувати тут на місці. Якщо ми кажемо про засоби зв'язку, то сьогодні це, скоріше, наша частина завдання, ніж державна. Якщо ми кажемо про зброю, те, що я вже згадав, то зрозуміло, що тут забезпечує держава. Про базу самої територіальної оборони тут спільні дії, тому що є відповідні вимоги, і ми повинні на це реагувати. Але сьогодні не дуже охоче словотичани йдуть записуватись до резерву, тому ще раз закликаю всіх, хто готовий захищати рідне місто, хто готовий
надати свою допомогу, долучайтесь. Паралельно є процес ще добровільних загонів, але система територіальної оборони, в яку входять в тому числі ці добровільні загони, буде формуватись двохрівнева, двохступенчата, да? Двохсходова. Спочатку формується безпосередньо батальйон територіальної оборони на базі району, Вишгородського району. Ми повинні отримати свою роту тут на місці, керівника роти, це штатна одиниця. Всі інші резервісти, люди просто працюють на своїх робочих місцях і з певною періодичністю проходять навчання, підготовку і знають, що робити у випадку надзвичайної ситуації, нестандартної, нештатної ситуації. Добровільчі загони будуть доформовуватись в разі необхідності, якщо нам не вистачає цієї системи першої ланки. Якщо ми бачимо, що для забезпечення роботи критичної інфраструктури захисту міста людей в загоні, в батальйоні територіальної оборони недостатньо, тоді формується загон добровільчий. Там теж процедура непроста. Ну, як, наприклад, командир такого добровільчого загону, він погоджується на рівні Збройних сил України, проходить спецперевірку в усіх службах і несе відповідальність за діяльність такого загону. Тому про це сьогодні активно мова не йдеться. Ми зустрічалися з нашими хлопцями з громадської організації, учасників АТО, проговорили, як ми можемо цю процедуру організовувати, наскільки ми готові забезпечувати роботу такого загону. Але поки це другий етап. Сьогодні формується перший етап територіальної оборони на рівні батальйону. Далі ми працюємо вже з громадськістю в частині підготовки розуміння взагалі поведінки в нештатній ситуації, розуміння, що таке зброя врешті-решт, бо ми кажемо про військові дії, розуміння надання першої медичної допомоги. І тут дякую, знову ж таки, громадській організації, які долучились до всього цього. Ми не афішуємо цим і не вставляємо великі там відео, фото, дивіться, ми тут все зброєю працюємо, розбираємо автомати і вчимося, як це робити. Але повірте мені, більше тисячі людей вже пройшло через це навчання, запит від населення є, щоб було розуміння наших дій в випадку тієї чи іншої ситуації. Щодо реагування безпосередньо при настанні такої ситуації, тут важливо слухати вказівки системи оповіщення, розуміти, що діяти, документи повинні бути напоготові, і далі координація дій буде від нас. А ми повинні забезпечити дієздатність цієї системи, щоб вона була повністю автономна, щоб вона спрацювала, тому переходимо певні перевірки. Сьогодні ми вже розпочинаємо процес стрес-тестування нашої взагалі економіки міста на такі ситуації. Це не швидкий процес, але він важливий, щоб ми розуміли стратегію, де треба підсилити безпеку життєдіяльності міста на майбутнє, куди направити ресурс, щоб бути готовим. От так організовується сьогодні наша робота. Завдання територіальної оборони, завдання місцевої влади, я про це вже не раз наголошував. Війною займаються Збройні Сили України. Ми допомагаємо. Вони координують всю діяльність військових, вони роблять висновки з цієї ситуації, яка є сьогодні або яка буде на майбутнє. Ми забезпечуємо життєдіяльність міст, ми забезпечуємо спокій, організацію, координацію дій наших громадян. Таким чином система буде збалансована і кожен буде займатися своєю роботою. І повертаючись ще раз до територіальної оборони, про те, з чого я почав, що це постійно діюча інституція, це орган, який ще повинен і проводити роз'яснювальну роботу, навчати, давати знання, врешті-решт пропагандою займатися, відвертою, правильною пропагандою розуміння, що відбувається насправді. Тому що сьогодні ми маємо ще й шалену інформаційну війну. І я думаю, багато хто з нас в цьому переконався, що інформація подається з різних сторін абсолютно протилежна. Абсолютно протилежна, нею маніпулюють. І це теж важлива складова. Щодо форуму. Важливим моментом форуму була також кібербезпека. На сьогоднішній день в великих системах управління відбувається з допомогою відповідних комп'ютерних програм, програмних продуктів, і тут кібербезпека також є важливою. В малих містах, таких як Славутич, запровадження таких суттєвих речей, які б управляли
нашими системами, не таке розповсюджене. Мабуть, в цьому є наша певна невеличка перевага. Хотілося б бути дуже сучасними і керувати всім смартфоном. Ми до цього детально так ще не дійшли, і тому вразливість наша набагато менша. Але разом з тим я можу доповісти, що кібервійська в Україні є, вони працюють. Ми навіть відвідали центр спостереження за кібербезпекою, дуже потужна організація, працюють професіонали, працюють якісно. Ну і взагалі Україна не найостання в IT-сфері, і ми розвиваємо цей напрямок, залучаємо сюди IT-спільноту, тому маємо певний захист, але це теж дуже важливо, це треба розуміти в сучасному світі. От такі напрямки розглядали, зустріч справді була дуже корисною, дуже цікавою, на багато питань ми отримали відповіді, тому що те, про що я раніше казав, є батальйон Вишгородського району, як вони нас будуть захищати, все зрозуміло. Територіальна оборона повинна бути на місцях. Саме таким чином буде організована ця система. Тому шукати нам захисту в Чернігівського батальйону жодного сенсу немає. Ми будемо все одно мати свою структуру там, в вигляді, наприклад, роти цього батальйону в місті Славутич. Це одна складова. Звичайно, обговорили питання безпекове, близькість до кордону і розташування міста Славутича як місця проживання працівників Чорнобильської АЕС. Атомремонт-сервісу централізованого сховища відпрацьоване ядерне паливо. Ми відпрацьовуємо в тому числі систему доставки персоналу в разі зупинки транзиту через Білорусь, і ця загроза існує. Тому всі ці речі прораховуються, всі ці речі мають план А і план Б в обов'язковому порядку. І крім того, проговорюється питання і підсилення захисту міста, можливо, через розширення функцій Національної гвардії щодо не лише охорони об'єктів на ЧАЕС, але й патрулювання по місту, і до розширення контингенту Збройних сил України безпосередньо в близькості біля міста або на території самого міста, військової частини. Це все обговорюється. Ми чули про указ президента, ми його бачили щодо збільшення кількості Збройних сил України, і з великою ймовірністю ми будемо спостерігати це саме в прикордонних територіях, прикордонних містах. Для нас це важливо, бо це наша безпека.